У Парижі велике прибирання. Власники автомобільних крамниць вставляють шибки після нічних погромів. У центрі французької столиці мітингувало 300 людей. Вже 2 тижні поспіль протестувальники бойкотують новий трудовий кодекс. Його ще не затвердили, тільки розглядають. Утім, люди побоюються. Якщо на вулиці не виходити, документ обов'язково схвалять. Хто саме влаштував нічні погроми, поліція з'ясовує. Адже йтися може і про грабіжників зі стажем. Касові апарати крамниць залишилися без готівки. Сергій Куляс, новини на Першому.